Александр Викторович, а что это вы, извините, делаете? Проявляю владу. Печаткой ставлю. Я за вами раньше не замечал такой мании величия. Что это вы? Того ся в роль входжу. Какую? Бюрократа? Да десь так. Ми сьогодні з вами домовилися поговорити про печатки, штемпелі, штампи. Ну, смотрите, ви будьте осторожны, потому что прикосновение к печати изменяет сознание человека, конечно, и придает ему излишней самоуверенности. Так что надо быть очень осторожным. Ну, я думаю, что то наклепи. Пам'ятаєте, була така п'єса, да? Людина з рушницею. Там постійно говорилося, не слід боятися людини з рушницею. Да, особливо, якщо цей чоловік красний. Тоже скажете. Так ось, я хочу сказати, що не слід боятися людини з печаткою. Ну, на самом деле, я боюсь чоловіка з печаткою. Понимаете? Якщо тільки от он в телевізорі, то можна і не боятися. А на самом деле, печать-то она в житті пострашнее винтовки буде. Ну, тоді, може, поглянемо на це небезпечне знаряддя. Якими вони бувають, ці печатки? Ну, начнем с материала. Первые печати были каменными. Представляете, сидит такой неандерталец с такой огромной каменной печатью и ставит ее на хвост мамонта. Хэч! Да. Ну, это шутка. На самом деле, печати придумали месопотамские бюрократы. И первые печати они делали из глины. Ну, как и первого человека тоже сделали. Угу. А вот эти печатки, которые тут на столе, с чего их было сделано? Вот смотрите, вот печать полицейского участка временного правительства. Бронзовая. Вот из бронзы сделана печать, дореволюционная печать женской гимназии. Вот такое. Мені здається, що в пізніші часи, да, виробники печаток стали поводитись легковажніше. Вони якісь інші матеріали вибирали, бо ці бронзові були міцнішими і важили більше. Да, вот в последнее время начали делать печати из пластмассы и из резины, а важно, что вот этими старыми печатями тяжелыми можно было убить не только морально, но и физически. Ну, на самом деле, это такой поверхностный взгляд. Ведь важнее не из чего сделана печать, а что на ней написано. Вот смотрите, такая маленькая печаточка, резиновенькая, но на ней очень страшное слово. Отказать. И все. И ты пошел. По великому колу збирати папери. Да. Бачите, але не тільки ж матеріал має значення, ще й форма. Ось тут є трикутні, да, квадратні, прямоугольні, прямокутні, є овальні, да, є круглі. Понимаете, це ціла ієрархія в мірі печаті. Существують цілі своди законів і інструкцій, як пользуватися цими печатями, де яку печать, якої форми ставити. Це взагалі дуже складне і тонке діло. І яка ж різниця в авторитеті ось цих печаток? Ну, давайте розглянемо на примірі. Вот этот маленький прямоугольный предмет – это штампик. Даже штампик. А вот этот вот квадратный – это уже штамп. Такой угловой или адресный штамп. Угу. То есть берешь так его сюда. Да, в левый верхний угол. Кут. Так. Вот, и это уже какой-то там шматок паперу, а фирмовый бланк. Да. А вот эта металевая... круглая речь. Это что такое? А это штемпель почтовый. Его ставят на конверты, на марки такой. Погашено. Да, да. А яка ж все ж таки має бути справжня печатка? Настоящая печать может быть только круглой. Вот что вот это вот перед вами? Вот это, ну, да, такий собі лакований шматочок дерева, тут вот наліплено якусь шматочок гумки, щось написано, схоже на якусь шахову фігурку. Ну, это сейчас просто кусочек деревяшки с резинкой. А какие-то 30 лет назад или раньше это была самая страшная печать в городе. Что это была за печать? Это самая главная печать. Да.
Якому ж вона належала? Це печать номер один горкома партії. А до вас як вона потрапила? Ну, хтось її просто вовремя декомунізував. Насправді, оці всі печатки встановлюють цілу канцелярію за Ємен. Але ж, ну, сама по собі печатка нічого не варта без МП, без місця печатки. Ну, об этом волшебном МП еще когда-то писал сам начальник пробирной палатки поэт Козьма Прутков. «Люблю тебя, печать и место, когда без сургуча, без теста, а так, как будто угольком, МП очерчено кружком». Оце місце треба прокоментувати докладніше. Да, роз'яснити. Що ми маємо сьогодні? Якийсь такий шматочок, там, якусь довідочку, і там написано дві маленьких літерки М і П. Да. А у нашого поета що ми бачимо? Ми бачимо, що це не просто літерки, це літери. І вони ще окреслені магічним колом, да? Яке їх захищає. А там є ще сургуч. Згадується сургуч. І тісто. І тісто, правда. А от дивіться, сургуч, да? Це не просто так поставити вам печатку. Сургуч треба було розтопити, да? Накапати, потім взяти ось цю таку печатку. Тяжело. Так, натиснути, потім ще так подути, щоб воно, ну, засохло. Я думаю, що з тістом десь приблизно так само поводилось. Да, і от надо ще сказати, що от ці букви М і П, вони ж не просто, вони существують на конкретних документах. І цих документів чрезвичайне множество. А давайте ще раз розглянемо цей випадок на прикладах. Які документи з МП ми маємо? Да всі. От удостовірення. Органа комуністичної партії видано. Ось у мене інше удостовірення к медалі лауреата всесоюзного смотра самодіяльного художнього творчества. Угу. Да і вот удостовірення столяра, теж з печатью. А, ну, звичайно, комсомольський білет. Угу. Паспорт воєнного губернатора, понимаєте? А оця довідка, дивіться, з трикутною печаткою, вона була видана Головенергопромом. Це була така державна всесоюзна установа, монтажно-технічний трест Електромортрест. Ужас який. Договор і тот з печатью. Ага, і ось ви бачите, тут у нас є Аусвайс. Да. І ось це все не дійсно без печаті. Не дійсно. Ну, треба зізнатися, що не всі печатки ми тут зібрали, тому що деякі з них суто з гуманістичних міркувань ми до нашої колекції не включили. І це тавро і клеймо. Да, це печаті, які в жорстокі времена ставили на животних людей. Ми ж пам'ятаємо ту душераздираючу любовну історію, описану французьким романістом. А помните, как неожиданно открылось прошлое невесты одного из графов? Помните, и платье с плеч ползет само, а на плече горит клеймо. Ну, мы-то с вами уже набагато лютніші часи живемо. Да, достатньо таке маленька черга. Годин на 48, щоб дістати одну маленьку довідку з маленьким штампіком, а потім ще цих довідок мільйон, і потім ще мільйон таких самих маленьких людей, які в тій маленькій черзі з маленькими довідками. Да, да. Ну і, в принципі, для того, щоб ускорити ці всі процеси, і були придумані електронні печаті. І що, для цих віртуальних печаток є свої віртуальні МП? Ну, звісно. Ну, якщо є віртуальна П, то к ней обов'язково должно бути і віртуальне М.
І що, і від цього комусь стало краще? Ну, только наивный человек может думать, что от этого становится лучше. Потому что независимо от того, из чего сделана эта печать, из бронзы, из резины или вообще она виртуальная, печать все равно остается главной принадлежностью, главным атрибутом начальника, понимаете? И момент постановки этой печати, оттиска, это целое священнодейство. Так и завжди змінює долю людини.